Вітаю вас, дорогі друзі. Сьогодні у нас буде незвичне відео. А саме відео-розпаковка. Так, подивимося, що це нам тут прислали. Це нова пошта. Угу. Секундочку уваги. Супер. У мене просто немає слів. Два екземпляри каталогів тобі, Господи. Ну що ж, давайте подивимося. Вступне слово правічого запорізького архієрея митрополита Луки, а також організаторів виставки подружжя Фесенків Максима та Марини. Ось такі вони надрукували чудовий каталог. Да. Так гортаєш його і не віриться. Невже це насправді? Ви знаєте, маючи відношення певне до верстальних справ, я не дізнавався насправді, хто займався версткою, але розуміючи, яка це нелегка справа, і якщо це робили подружжя Фесенків, то це ще більше дивує. А якщо вони десь замовляли такі послуги, то відповідно це ще окремі витрати. Просто молодці. Просто молодці. Буде дуже добра пам'ять та згадка.
Як гарно вони оформили учасників. Це таке загальне фото. Які молодці, які молодці. Ну що ж, друзі, дуже цікаво, дуже цікаво. Хочу нагадати про те, що на моїй сторінці YouTube ви маєте можливість подивитися детальніше про те, як відбувався процес організації виставки, почути інформацію з перших вуст. Відео є в альбомі «Замітки іконописця», саме цим першим відео, де подружжя Фесенків ділилися власним досвідом в організації виставки, і було започатковано цикл заміток подружуючого іконописця. Крім того, в цьому ж альбомі ви маєте можливість переглянути в такому оглядовому порядку відео зйомок експозиції самих робіт. Там відео поділено на дві частини. От і ви маєте можливість окунутися в простір виставкової зали. Ось, тому дивіться уважно, будь ласка, на відео, на посилання. От бачите в правому верхньому куточку такі підказки спливають. Будь ласка, переходьте по ним та дізнавайтеся більше про цю чудову виставку, яка була проведена зусиллями подружжя Фесенків Максима та Марини рівно рік назад. Відкриття було 20 грудня 2018 року. Від себе я би хотів знову і знову подякувати за таку чудову виставку, за можливість надану мені, де я зміг прийняти участь. От, і побажати всім іншим пробувати проводити подібні міроприємства у себе, у своїх рідних місцях, де хто проживає. Можливо, не особистими зусиллями, можливо, декількома, а можливо і на рівні єпархії. Да. Ну, я дуже задоволений таким альбомом. Так, ну, таке от коротеньке відео вийшло про те, як я отримав ці чудові альбоми. Ще раз вам дякую, Максим та Марина. Всього найкращого, до слідуючих зустрічей.